згідно податкової змоги учениця. Але перепрошую, депутати вирішили це ще в березні місяці. Я тоді наголошую, що якщо вони так конче хочуть зробити цю роботу, і головна мета – це залучення авіакомпаній на літню навігацію, то вона вже закінчується. Я, до речі, не бачу жодної авіакомпанії, яка працює на ринку України, яке мало б зацікавлення у здійсненні перельотів з аеропорта міста Чернівці. Напевно, наших депутатів місцевих більше відомостей, вони більше знають. І тому все ж таки я особисто як чернівчанин був проти цього. Але ворушили міста Чернівці розпоряджається той склад Чернівецької міської ради, який не може, який ще збирається після того, як перемогла Революція Гідності. Але це різні боки демократії. Тому знаю, що там роботи припинилися на даному тому, що існує заборгованість. Знаю те, що фірма, яка казала, що в неї достатньо обігових коштів для того, щоб завершити роботу, не в змозі наразі профінансувати. І звернулися до мене, як до буховинця, щоб якось, і ми сьогодні домовилися з головою Чернівецької облдержадміністрації. Олексій Павлович Каспрук теж, коли буває в Києві, ми з ним теж відвідуємо казначейство, де все ж просимо про збільшення ліміту для того, щоб ці роботи завершили. Будь ласка, ще друге питання.